вам, якщо зараз поламаєте, я вам дам ще одну, не хвилюйтеся. Ось так. Головна умова. Руху повинні бути у відповідності до танцю. Якщо звучить драйв, ви драйвуєте. Якщо звучить щось повільне, ви релаксуєте. Танцювати можна як завгодно. Торкаючись один одного, не торкаючись, це вже за вашим бажанням. Давайте ще раз, щоб ви усіх бачили, бо ви змістилися ближче до людей. Будь ласка, ближче, та й всі побачите, як гарно вмієте танцювати. Перемагає та пара,